Вітіскоп. Шахтар у Бразилії. Не знаю, мене це не дивує. Вони планували це зробити і раніше, хотіли, зараз роблять. Наскільки це корисно для всієї команди, давайте подивимося, давайте оцінимо. Тому що, звичайно, що європейським представникам, тим українцям, що є в складі, там важко. Акліматизація для всіх, але бразилець, проходячи акліматизацію на батьківщині, після певного періоду вже нормально почувається. Щодо логічності такого заходу, а чому б ні, чому б не спробувати щось нове? Принаймні, вони пограють там у своє задоволення, отримують нові враження. Тобто, це турне не може вважатися чимось таке супер-прорив, класно, супер-супер. Ні, звичайний робочий момент. Ну і не згадаю, хто з українських журналістів, якщо б не Сергій Болотников, підкреслив, а чому ви дивуєтесь? Подивіться на сторінку в Фейсбуці Шахтаря. Там в три рази більше людей, що підписалися на сторінку з Бразилії, не з України. Так що, а чому б ні? Чому б не привезти тих самих бразильців? Врешті-решт їм приємно буде. Хоча все одно парочка запізнилася. Це показує, що є свої нюанси, але вони, звичайно ж, не пов'язані з турне. Це нюанси стосунків з клубом. Я не думаю, що навіть це нюанс дисципліни. Це швидше за все люди десь показують, що ми хочемо іти в інший бік. А так покатається Шахтар у Бразилії. Гірше йому від того не буде. Можливо, чимось стане краще. Вітіскоп. Спортивне відео.